Перше місце на конкурсі «Стартап-фест-2021» виборов екологічний проєкт. В агенції регіональних ініціатив підбили підсумки вже третього фестивалю бізнес-ідей, що протягом двох днів відбувався у Запоріжжі. Учасниця з Харкова представила проєкт із переробки рекламних банерів на дійсно корисні речі – сумки-шопери. Шопери із банерів, тобто це сумки, з якими можна, например, летом их покупали для того, чтобы ходить на пляж. То есть эта сумка водонепроницаемая. Мы уже представлены в 6 городах Украины. Друге місце виборов проєкт із розробки потужного 3D-принтера. За словами авторки, за допомогою такого апарату виготовлення деталей стане точнішим, а також можна буде використовувати більш міцні матеріали. Создание высокотемпературного 3D-принтера, который будет работать с термопластичными полимерами, такие как ПИК. Наш принтер будет с закрытой рабочей камерой, которая будет подогреваться до 100 градусов, чтобы была стабильная температура внутри рабочей зоны. Вот, чтобы деталь формировалась равномерно, не отлипала от стола и не было перекосов в детали. У Запорізькій міськраді кажуть, подібні фестивалі допомагають розвивати і бізнес, і науку. Тож готові сприяти у проведенні подібних заходів і надалі. У нас багато планів на 2022 рік. Вчора була прийнята бюджет 2022 року. В тому числі було підтримано заходи в рамках сприяння підтримці малому та середньому бізнесу. У нас там заплановані масштабні такі форуми і заходи. Тому слідкуйте за нашими новинами. Будемо раді всіх запрошувати.